Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Позитивного дня вам бажають Валерія Майна і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи на цю годину – далі у випуску. Заради забави безхатченків, які жили на теплотрасі, вбили троє молодих людей. Слідство з'ясувало, компанія святкувала день народження 19-річного хлопця. На їхньому шляху трапилися безпритульні, яких вони почали безпричинно лупцювати та різати ножем. Однак цього виявилось замало п'яним молодикам. Один з них взяв бетонну плиту і кілька разів кинув її на голови безхатченків. Компанію, серед якої була 29-річна жінка, затримали. Підозрювані дають показання. И начинают его просто прибивать, там по голове прыгать и так далее. Ну, прошелся чуть дальше, находит вот такой вот кусок плиты. Один раз кидает на голову, второй, третий, ему говорят, типа, угомонись, ну ты его сейчас грохнешь. Говорит, там мне уже... Нагадаємо, зранку 21 грудня поблизу 131 школи на житломасиві Лівобережний 3 перехожий знайшов двох мертвих чоловіків. У них були ножові поранення, поламані ребра, розбиті голови. Оперативники затримали вбивців ввечері. Ними виявилися 19-річний та 27-річний чоловіки та 29-річна жінка. Слідство триває. Злочинцям загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Боролися з вогнем більш як півтори години. Повідомлення про пожежу у приватному секторі ВНД районі надійшло до служби порятунку ввечері 21 грудня. Прибувши на проспект Мануїлівський, рятувальники з'ясували, що горить дах та перекриття одноповерхового житлового будинку, який належить двом господарям. Полум'я приборкали, обійшлося без постраждалих. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горить одноповерхова будівля на два власники. Загиблих та постраждалих немає. На місці було залучено 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Омікрон може нагрянути на Дніпропетровщину вже в січні 2022-го. Такі прогнози дніпровських інфекціоністів. Перші випадки штаму омікрон в Україні зафіксували в тих, хто повернувся з-за кордону. Після новорічних свят, вірогідно, буде зростання захворюваності як на омікрон, так і на інші варіанти через подорожі українців на відпочинок в інші країни. Про нову мутацію коронавірусу зараз відомо, що вона швидше шириться. Тому МОЗ рекомендує утриматись від поїздок до країн, де зареєстрований омікрон, а це 90 держав. Клінічний перебіг хвороби не важкий. Хворі безсимптомними формами можуть легко розповсюджувати інфекцію. Вчена спільнота вивчає цей вірус, у нас залишаються обов'язкові заходи профілактики, які ефективні при будь-якому штамі коронавірусної хвороби. Без дії, проте ковідну тисячу все ж отримують, щоправда, пізніше. Вакциновані від коронавірусу українці, які не мають цього застосунку чи банківських карток, теж не залишаться без обіцяних защеплення грошей. Але лише з другого кварталу або в другому півріччі 2022 року. Крім того, кажуть у Мінцифрі, вони разом з кіберполіцією відстежуватимуть перекази з кожної картки в межах програми «Є-підтримка». Транзакції перевірятимуть, щоб уникнути шахрайства. Зазначимо, українці вже витратили понад 130 мільйонів гривень у межах програми «Є-підтримка». Загалом банківські рахунки відкрили понад майже 5 мільйонів людей. Ще 4 мільйони зареєструвалися на отримання коштів. Плюс 3 документи на порталі. У дії з'явилися сертифікат на підставі негативного ПЛР-тесту, сертифікат про одужання на COVID-19 і сертифікат для дітей від 12 років. Аби їх згенерувати, треба авторизуватися в дії, натиснути «Послуги здоров'я, COVID-сертифікати», обрати потрібний тип документа і поставити галочку, щоб дати згоду на передачу даних. Нагадаємо, сертифікати з порталу «Дія» можна роздрукувати або зберегти на свій гаджет у форматі PDF. На все про все 20 хвилин. Стільки тривала 14-та сесія Дніпровської міськради, остання у 2021 році. На засіданні депутати ухвалили низку рішень, важливих для життєдіяльності міста. Зокрема, вирішили виставити на ProZorro 20 комунальних будівель загальною площею понад 8,5 тисяч квадратних метрів. Усі вони не житлові, а ще прийняли в комунальну власність мережі водопостачання та водовідведення та передбачили
надали на баланс профільного підприємства «Зелені зони». Це парк поблизу вулиці Апостолівської, а також сквер поблизу вулиці Північно-Донецької. Крім того, депутати розподілили залишки грошей з бюджету 2021-го. Швидко, добре попрацювали і фактично завершили цей рік. І фінансовий рік, і бюджетний, і рік роботи наших депутатів. Сьогоднішня сесія належним чином розподіляла залишки коштів, які ще не були витрачені. Відповідно, сьогодні вони знайшли своє призначення. Ці залишки там спрямовуються там в статутні фонди, спрямовуються там на певні виконання певних програм, або ми показуємо, що там якесь певне запозичення, воно не витрачено, і відповідно ми закриваємо фінансування з цього запозичення. А ще з міського бюджету виділили 625 тисяч гривень тренерці бронзової призерки Олімпійських ігор 2020 Ярослави Магучих. Грошовий сертифікат Тетяні Степановій вручили в сесійній залі. За свою тренерську кар'єру вона підготувала не одного призера змагань різних рівнів чемпіонатів Європи та світу. Проте жінка й досі не має власного житла, тож ці гроші вона може витратити на придбання квартири. Мільйонів гривень штрафів сплатили дніпровські водії у 2021 році за неправильне паркування. Переважно кермувальники забувають оплатити стоянку або ж зупиняються в заборонених місцях. Штрафи отримувати справа несприємних, тож водії переходять на лайку та кулачні бої. Чому такі відносини у водіїв та паркувальників, з'ясовував Олександр Тущенко. Робота до паркувальника Володимира йде сама. 30 секунд інтерв'ю і поруч з нами зупиняється порушник. Змушені запис перервати. Ви, извините, я розумію, що ви за дитином зі школи, але ви непосередньо в близості від пішохідного переходу стоїте. Скажіть, от вопрос. Там оставляли, куди мені стати? Зараз 5 хвилин дитинок виїде. Ну, вже хоча б під'їхати к движению, к воротам школи. От я розумію, що от вас вже опередили. Місяця вистачило Володимиру, аби зрозуміти. Його робота – одна з небезпечніших. Досвід колег невтішний. Їх і б'ють, і зачиняють в автівках, а на свою адресу вже неодноразово чув і прокльони, і матюча. Тому з водіями намагається завжди бути насторожі та поводити себе максимально вічливо. Хоча витримати психологічний тиск складно. Паркувальників і справді недолюблюють. Інтернетом ходять відео, де їх навмисно намагаються вивести на конфлікт. На якому основанні ви фотографуєте і будете виписувати вже штрафи? Це вас не стосується. Стосується. Стосується, це мене стосується. Ви живете на наші налоги. Процвітаєте, не працюєте на заводі десь, а от це ходите, фотографуєтеся. На якому основанні? Час від часу такі перепалки доходять до кулаків. За два роки. Скільки десь? Ну? Матеріалів зараз знаходиться в правоохоронних органів приблизно 5 матеріалів, саме порушене кримінальне провадження. Вже 2 матеріали знаходяться в суді. Один з нападів на паркувальника в липні 2021-го інспекція отримала рішення суду. Порушника зобов'язали сплатити штраф 850 гривень. Жоден, кого побили при виконанні з роботи, не звільнився. Для працівників проводять антистресові тренінги, на яких вчать, як виходити з гарячих протистоянь, каже начальниця інспекції з паркування та додає, конфліктів з водіями менше. Якщо ви подивитеся просто на наші дороги, хоча б у центральній частині міста, ви вже побачите, що немає такої кількості автівок, які припарковані з порушенням. Їх взагалі значно менше. Тому що люди вже звикають до відповідальності. Олена завжди була відповідальним водієм та від штрафу не вбереглася. Дівчину звинуватили, мовляв, вона припаркувалася менше, ніж за 10 метрів від проїзду між багатоповерхівкою та ліцеєм на вулиці Якова Самарського, 6. Коли отримала стягнення понад 500 гривень, зареєструвалась на сайті «Електронний суд» і самотужки без адвоката справу виграла. Я дуже принципіальний чоловік і для мене це було діло принципу. Олена поділилася радісною новиною у Фейсбук і отримала сотні коментарів. Люди просили поділитись досвідом або ж проконсультувати. Писала багато людей, просто вот они советовались и спрашивали, вони присылали фотографії там своїх штрафів, які вони отримали, спрашивали моє мнение, там стоит ли их оспаривать или нет. То есть, я им, как правило, всем очень открыто делилась своим мнением, говорила, что в этом случае я вижу, что да, можно или нет, но опять же подчеркивала, что я не юрист, не адвокат. Наші співрозмовники кажуть,
кажуть, без паркувальників у місті не можна, адже не всі кермувальники відповідальні. Але й самим інспекторам треба виконувати свої обов'язки, керуючись законом. Тоді ситуація з паркуванням у місті буде більш спокійною і нерви у дніпрян здоровішими. Олександр Тушенко, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, тепла вам, затишку та любові у серці.